І так само справжній бойовій готовності були наші пожежники, які ліквідували займання на хімзаводі у Пологах. Воно відбулося вночі, про це повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Вогонь здійнявся на складських приміщеннях заводу «Коагулянти» і охопив площу 800 квадратних метрів. Майже 2 години знадобилося рятувальникам, аби приборкати пожежу та запобігти розповсюдженню вогню на інші будівлі.